гучніший та наймасштабніший музично-мистецький фестиваль «Осені» відгримів у Кам'янці-Подільському. Шоста республіка зібрала тисячі шанувальників фестивального руху, а на п'яти сценах виступили більше сотні українських та закордонних виконавців. Тож далі топ-5 причин їхати на цей фестиваль. Різного віку, різних професій, з різних регіонів та навіть країн, однак об'єднані спільною пристрастю до музики та пригод. Фестиваль та його атмосферу завжди творять самі люди. З Києва, з Одеси, Рівного, Львова, Херсону, Тернополя, Луцька. Веселі, усміхнені та в чудернацьких костюмах. Я вже тут не перший раз. Це все супер. Найкращий фестиваль в Україні. Ну, мені дуже подобається фестиваль. Я був в прошлом году. Я думаю, що буду в следующем году, я в этом году. Мені нравится. А костюм, ну это просто, не знаю, ну, наводим какой-то жути, что ли. Вот, ну, радуемся, улыбаемся. Я очень доволен тем, что сюда приехал. Це не перший раз на республіці, нам подобається, все файно. Ну, дуже кльові враження, набагато, навіть воно перевершило мої очікування фестиваль сам. Я вирішив подарити людям радість і обнімати їх безплатно. Вот, ну, как вы можете заметить, меня много кто уже обнял. Поэтому... Коли ще вам доведеться заночувати у підніжжі стародавньої фортеці? На республіці облаштували одразу кілька наметових містечок. Довкола головної сцени, на валах та під мурами. До слова, республіка – досить бюджетний фестиваль. Організатори кажуть, ціни на квитки спеціально роблять такими, аби таке задоволення міг дозволити собі кожен охочий до фестивальних пригод. Їжджу на цей фестиваль вже п'ятий рік підряд. Емоції просто уйма. Это самый лучший фестиваль, который существует в Украине на данный момент. Даже Захід-фест отдыхает просто. Республіка – дійсно особливий фестиваль. Тут не доводиться нудьгувати під сценою чи біля намету в очікуванні вечірньої програми. Бо в стародавньому Кам'янці є куди піти та на що подивитись. Просто приїхати до міста над Смотричем на вікенд – це вже чудова ідея. Та що може бути краще, коли довкола вирує фестивальне життя? Ну, мені не дуже подобаються фестивалі на стадіонах, чи так, в аеропортах, чи в полях. Тому що тут дуже багато локацій, можна ходити, дивитись різні сцени, тут їх 5, плюс нічна, 6. І заодно ти, гуляючи по місту, бачиш файне старе місто. Республіка – це не лише музичний фестиваль, а й фестиваль вуличного мистецтва. Тож тут на кожному кроці відбувається щось цікаве. Ось так завернеш у один із двориків місцевої кав'ярні, а тут Арсен Мірзоян прикрашає сіру бетонну стіну своїм малюнком. Так, за 3 години роботи з-під пензля українського музиканта з'явився чорно-білий портрет американського кіноактора та режисера Чарлі Чапліна. Для всіх фанатів британського гумору. Коли вчився малювати, я одразу втік з художньої школи, бо я був ще молодий і я не розумів, чому вони хочуть мене навчити. Мені здавалося, що я вже все вмію і марно витрачаю час. А потім вже з роками я... З роками я вже збагнув, що я був неправий. Правду кажучи, республіка – це єдиний масштабний стріт-арт-фестиваль в Україні. За 6 років художники з Польщі, Іспанії, Італії, Німеччини, Росії, Австралії, Аргентини, Білорусі та України створили більше 50 арт-об'єктів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею просто неба. Головна мета такого проекту, окрім історичних пам'яток, показати ще й сучасне мистецтво та перетворити похмурі. Бетонні будівлі – в яскраві та цікаві мистецькі об'єкти. І саме завдяки цій ініціативі Кам'янець-Подільський став першим містом, яке представлене у світовому проєкті Google Art Street Project.
Цю традицію продовжили і цьогоріч. Над новим муралом працювали художники, які спеціально приїхали на республіку з Одеси. Тож у новому місті з'явився ще один арт-об'єкт довжиною в 30 метрів. Зобразили на ньому лучників – братів Коріатовичів, які заснували Кам'янець, та відомого національного швейцарського героя Вільгельма Теля. Ми працювали над ним два дні повних. Ми приїхали неділю тому, і ми його почали малювати ввечері, підсвічували проєктором, щоб намалювати лінії основні, а потім розмальовували його так, як було заплановано. І головне, на час фестивалю Кам'янець-Подільський перетворюється на справжню музичну республіку, яка об'єднує тисячі шанувальників фестивального руху з України та з-за кордону. Протягом 4 днів тут кожен міг обрати собі музику до смаку, поза як на різних сценах виступали і рок, і поп-виконавці, потішили і любителів важкого металу. Щороку на республіку приїжджає все більше гостей, а якщо порахувати ще й самих виконавців, волонтерів та організаторів, то учасників фестивального дійства набереться до десятка тисяч. Зараз ви бачите, що тут відбувається, я навіть не можу пройти туди. Навскидку гуртів 100, якщо помножити на 7-6, бо є гурти і по 10 людей, ну десь 800 чоловік. Цьогоріч на фестивалі діяло одразу 5 сцен, точніше 6, якщо врахувати ще й регі-стейдж. Головну традиційно розмістили на валах поблизу фортеці. Там виступали хедлайнери фестивалю. Друга за величиною Castle Stage була прямісінько у фортеці. Неподалік розташували арт-двір, тож тим, хто приїхав на фест, треба було лише встигати перебігати від однієї сцени до іншої. Була тут і безкоштовна сцена, де виконавців міг послухати кожен охочий. Відкрили її в середмісті Кам'янця-Подільського поряд з ратушею. Такою була Республіка 2016. Яким буде наступний 7-й фестиваль, побачимо вже за рік.